Доброго ранку, ви дивитесь новини на телеканалі Русь. У студії працює Юлія Норовкова. Новації у законодавстві. На початок лютого 2018 року в Україні дозволили виїзд дітей за кордон без згоди сторони, яка не платить аліменти. Для цього необхідна довідка, видана органом Державної виконавчої служби про наявність заборгованості. Більше про нововведення знає Ольга Хорошко. Черкащанка Анастасія Кравченко виховує трирічного сина Івана. З його батьком розлучилися кілька років тому. Дівчина розповідає, сьогодні ростити та доглядати дитину допомагають її батьки та близькі люди. Додає, із Іваном колишній чоловік спілкується скайпом раз у кілька місяців. Мені дуже допомагають батьки, і зараз я працюю, тому вистачає, звісно, за допомогою батьків. А взагалі-то дуже важко. Мені, правда, дуже шкода жінок, які виховують дітей самі, в яких немає, наприклад, такої підтримки, як в мене. Це дуже важко, правда, матеріально. Колишній чоловік Анастасії зараз живе за кордоном. Дівчина розповідає, сам аліменти не сплачує. Передав ці повноваження своїм батькам. У середньому на дитину дівчина витрачає близько 10 тисяч гривень у місяць. І це, каже, не рахуючи оплату за житло та комунальні послуги. Я б дуже хотіла, щоб вони спілкувалися, хоча наш пані тато за кордоном в Тель-Авіві, але мені б дуже хотілося, щоб вони спілкувалися, та, на жаль, цього немає. Анастасія додає, зміни у законодавстві значно полегшать життя жінок, які фінансово незалежні від колишніх чоловіків. Відтепер вони зможуть самотужки вирішувати подальшу долю дитини. Чому має вирішувати долю моєї дитини, їхати їй на море в цьому розвищенні, їхати людина, по суті, яка взагалі не бере ніякої участі? Якби він дійсно оплачував все так, там, піклувався, там, телефонував інколи, то, звісно, це, я вважаю, що цей закон взагалі дуже доцільний. Практичний психолог Людмила Бобух пояснює, розлучення – це складний процес не лише для подружньої пари. Найпершими страждають діти. На жаль, так буває, що дійсно хтось із батьків може маніпулювати дитиною задля вирішення якихось сімейних конфліктів. На жаль, так буває. Адвокат Олекса Чубан розповідає, відповідно до змін у законодавстві тепер посилено відповідальність за несплату аліментів, а один із батьків має право тимчасово вивезти дитину за кордон без дозволу іншого, який заборгував виплати. Наразі закон підписаний президентом України, однак вступає в силу він після його офіційного опублікування. Це суттєво спрощує, тому що зазвичай ця обставина, як обов'язковий дозвіл на виїзд, був до цього способом маніпуляції одного з батьків, скажімо так, недобросовісно, до того з батьків, з ким проживає дитина. Практичний психолог Людмила Бобух додає, що ці зміни значно спрощують не тільки юридичний бік проблеми, а і психологічний. Тому що якщо раніше можна було говорити про психологічний тиск, але юридично важко було щось довести, то наразі зараз це дуже, дуже зручно, тому що якщо насправді є факти про те, що якась сторона не виконує свої обов'язки, то інша сторона може вкликати і спликати до відповідальності. І крім того, не просто, як ми кажемо, по-людськи вирішити. Після офіційного опублікування закону підвідомчі нормативні акти кожного відомства будуть розроблятися на підставі офіційного документа, зокрема і механізми його впровадження. Ольга Хорошко, Сергій Резніченко, Олександр Швець. Новини. 24 серпня в прокат вийде воєнна драма «Черкаси» режисера Тимура Ященка. Це історія Мишка та Лева, двох хлопців із сільської місцевості України, які опинилися на військовому кораблі «Черкаси» під час захоплення Криму у 2014 році. Зйомки почалися у квітні 17-го в Очакові Миколаївської області. Сцени проросійських виступів у Криму знімали в Одесі. Тральщик «Черкаси» – єдиний з 13 українських кораблів, що не спустив державний прапор, аж допоки з борту судна не зійшов останній моряк. Загальний бюджет воєнної драми «Черкаси» – близько 40 мільйонів гривень. Я дякую, що були з нами. Далі програма «Доброго ранку, Черкащина».